Розвиток і співпраця. Про це говорять нині у Римі представники 50 країн світу. Там триває форум партнерства, в якому бере участь і Україна. Якими успішними проектами вже може похвалитися наша країна і які ще попереду? Про це далі. Цікавість і багато запитань викликала доповідь представників України на форумі партнерства. Що було найбільшим викликом для існування правосуддя у вашій країні? Ключовим завданням є безпека мого регіону. Другим – соціальний та економічний розвиток. Ми показуємо, що змінюється, що з'являється нове. Ми намагаємось розмовляти з людьми і робити те, чого вони потребують. Я вважаю, що найправильніше для уряду та народу – чути одне одного. Президент Міжнародної організації партнерства IDLO Ірен Хан ділиться враженнями від своєї поїздки до Харківського центру надання адміністративних послуг, роботу якого допомагала налагоджувати її організація. Ми бачили, наскільки задоволені громадяни. Це і є те, що викликає довіру до державних органів, бо саме в такій атмосфері можна отримати послуги та документи без корупції та хабарів. В інших країнах ми розповідали про цей досвід, і люди казали мені, в європейських країнах також, що їм потрібно саме таке. Результат сьогоднішньої зустрічі – це нові проекти у майбутньому, каже спеціальний гість форуму Юлія Світлична. Це гендерна рівність і боротьба з корупцією. Також ми обговорили питання щодо дотримання прав людини, як пенсіонерів, так і людей з інвалідністю і внутрішньопереміщених осіб. Факт довіри до регіону ми маємо, маємо реалізовані проекти, маємо спільні гарні результати і маємо впевненість, що Харківська область надалі буде підтримана нашими міжнародними партнерами. А в центрі Риму українські реалії представлені у фотографіях. Виставку світлин, що розмістилася в арт-кафе, назвали «Якби не війна». Тут фоторозповіді волонтерок, які доглядали поранених бійців у госпіталі, і обличчя загиблих бійців, і війна очима італійського фотографа. Італійський фоторепортер Мікеле Чиріло у 2017-му побував у зоні АТО і привіз сюди, до центру Риму, свої фотовраження. Зі своєю виставкою українці вперше вийшли за межі посольства і отримали масу відгуків. Я особисто стикнулася з тим, що люди не в курсі. Тобто вони приходять і кажуть, та, а що, у вас досі війна? От зараз у вас війна. Та. І пішов такий резонанс. Пишуть і на Фейсбук посольства, і мені особисто пишуть. І люди розповідають, що приходять сюди іноземні туристи, потім приводять своїх друзів. Завтра очільницю Харківського регіону прийматимуть у римському муніципалітеті. Про можливі спільні проекти говоритимуть із мером Вірджинією Раджі. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Рим».